Наприкінці січня цього року ми вже говорили про те, як забезпечуються життєво необхідними ліками хворі на цукровий діабет. Тоді ж чернігівські ендокринологи розповідали, що коштів, які виділяються на придбання інсуліну, вистачає на 40-50%. Решту пацієнтам доводиться купувати за свої. Найкращою від початку року була й ситуація в районах області. До прикладу, жителька Козелецького району Валентина Кузьменко каже, перебої з ліками відчула на собі. Коли одну капсулу отримувала, коли дві, а потрібно 5. Тому й журиться жінка, що має таку залежність. Я інсулінозалежна. Треба кожен місяць їздити. В Козелецькій райдержадміністрації кажуть, дійсно, проблеми з забезпеченням інсулінами в перші 3 місяці цього року були. 100% ліки отримували лише діти до 18 років. Їх на Козелеччині 6 і вагітні жінки. А все тому, що з державного бюджету на закупівлю цих препаратів район отримав лише 719 тисяч гривень, а потреба на початок року становила 1 мільйон 446 тисяч. Виходило, що на місяць можна було витратити не більше 60 тисяч. Тоді, як у нас місячна потреба по квітень місяць 115 тисяч. З квітня місяця ціни на інсулін підвищилися, і місячна потреба з квітня місяця вже складає 141 тисячу. В адміністрації кажуть, аби вирішити проблему, прийняли рішення про щомісячне виділення з районного бюджету 20 тисяч гривень, щоб хоч якось скоригувати ситуацію. А ще звернулися по допомогу до нещодавно створених територіальних громад. У п'ятницю минулу пройшла сесія Коптівської територіальної громади, і вони пішли нам на зустріч, ми попросили у них, і вони виділили 24 тисячі 420 гривень. Це на всі місяці, щоб забезпечити своїх мешканців. Там же воно все забезпечено під прізвища, хто які картриджі приймає, хто які ліки приймає, який інсулін називається, скільки кому треба на місяць. Аналогічне рішення мала прийняти і Деснянська тергромада. Тоді, кажуть в адміністрації, зможуть повністю забезпечити своїх жителів необхідними ліками. Та це лише у випадку, коли вартість ліків не буде зростати, як незмінною залишиться і кількість інсулінозалежних. Досить таки солідна цифра. У нас на сьогоднішній день на обліку стоїть 214 хворих. Це для нашого району трохи так забагато. Є сховані форми цукрового діабету, які з часом у хворих проявляються. Обстежуємо всіх практично, що до нас звертається, ми обстежуємо на наявність цукрового діабету. Та, за словами Козелецького головного лікаря, найближчим часом ситуація з фінансуванням інсулінів може покращитись. Як нам вдалося з'ясувати під час телефонної розмови з начальником управління охорони здоров'я області Петром Гармашем, держава виділила Чернігівщині ще 7 мільйонів гривень на закупівлю життєво необхідних ліків для хворих на цукровий діабет. І незабаром вони будуть розподілені між районами області.